26 грудня. Сьогодні неділя правоців. Свята Церква в другу неділю до Різдва Христа Спасителя вшановує пам'ять цих святих і праведних, які ходили перед Богом у невинності життя в першій добі Старого Завіту, аж до часу, коли Мойсей проголосив Божий закон. Мужів цих ми називаємо праотцями або патріархами. Чудесні дороги, яким вело їх Боже провидіння. Це один великий доказ того, про що можна лише мріяти у своєму житті. Бог від віків чував над праведниками і буде чувати. Святі праотці, патріархи свято жили і свято померли, але їхні душі після смерти не могли оглядати Бога. В осібно призначенні на те місце вони вижидали приходу Спасителя. І щойно по його смерті, коли Христос вступив до аду, тоді відчинилося для них небо. І тоді щойно вони лише лицем в лице побачили Сотворителя свого і Господа, котрому нехай буде вічна слава і честь і поклоніння. Пам'ять святих патріархів Адама, Авеля, Сета, Еноха, Ноя, Сима, Яфета, Авраама, Лота, Ісаака, Мелхісадека, Якова і Йосифа. Сьогодні почитаємо окремою службою, яка є немовби початком того торжества, з яким свята Церква святкує Різдво Христове. Дорогі в Христі, маючи таких великих проповідників, на прикладі їхнього життя, навчимося своїм простим життям чекати Бога, зустрічати Бога, Його дожидатися і палко бажати Його побачити.